14 жовтня – особливий день для українців, адже сьогодні ми вітаємо усіх тих, хто боронить нашу землю. Це найкращі хлопці та дівчата, чоловіки та жінки, які на передовій крок за кроком визволяють кожен клаптик нашої землі від рашистської нечисті. У такий день хочеться звернутися до героїв сучасного часу із найкращими побажаннями. Віка, здоров'я і перемоги. Перемоги. І швидкої перемоги. Головне. І щоб зверталися живі і здорові. Наснаги. Щоб вони мужньо так же боролись, як і тепер молодці вони. Ми могли би помочі, уже в возрасті здоров'я не дозволяє. А ми завжди думаємо за них. Думаємо, переживаємо. Здоров'я їм великого, щоб вони швидше нас освободили всі. І сили їм, натхнення. Хай возвращаються. Живі, здорові додому. Ми їх чекаємо. Раніше в Україні не було окремого свята саме для наших воїнів, а святкували все в один день – 24 лютого, а в День захисника Вітчизни – 14 жовтня – День захисників і захисниць України. Проте з 2014 року свято перейменували та перенесли. Тому вже восьмий рік 14 жовтня відзначають День захисника та захисниці України. Цьогоріч через повномасштабне вторгнення Росії це свято для кожного українця набуло нового значення. Я дуже вдячний. Я прожив багато років на цій Україні нашій. Це наша Україна, і ми повинні захищати, хто б то не був. Але якщо українець, українець повинен захищати нашу батьківщину, нашу Україну. Привітати захисників у такий день вирішив і популярний український стендап-комік Василь Байдак. Я супер вдячний до взагалі за все, за те, що я зараз стою з чаєм, що я можу зробити стендап, зробити так, щоб люди місцеві в Мукачево посміялись, зібрати кошти, зробити якийсь міцний тил. Да, коротше, що тут говорити? Да, то супер велике дякую. Бажаю здоров'я, от, успіхів і скорішої перемоги. І повернення додому. Тож велика подяка і низький уклін нашим захисникам. Молимось за те, щоб ви всі якнайшвидше повернулись до своїх рідних та знайомих, до вільної та незалежної України.